Сьогодні ми проводили акцію щодо відставки голови обласної державної адміністрації. Вчора я робив анонс, запрошував політичні сили, такі як «Батьківщина», «Європейська солідарність», «Голос». На жаль, вони не прийшли сьогодні на акцію. Одна «Свобода» бореться проти цієї влади, яка здає національні інтереси, проти голови обласної державної адміністрації, який замість того, щоб боротися з коронавірусом на Рівненщині, зокрема в Рівному, разом з своєю командою зараз працює на виборах і витрачає, напевно, ті гроші, які, зокрема, забрав з фонду коронавірусу на ямкові ремонти. Хочеться закликати всіх в майбутньому брати спільну участь в акціях для того, щоб ми разом могли перемагати, разом здобувати перемоги на Рівненщині і в Україні. Дякую, слава Україні! Ми переможемо!